що стосується зустрічей президента Трампа з міністром закордонних справ Клімкіном, я вважаю, що це є дуже добрий сигнал, оскільки така зустріч свідчить про те, що Сполучені Штати Америки, вони продовжують є послідовними своїй політиці підтримки України. Тиждень тому назад в мене був тижневий візит в Сполучені Штати в складі делегації двох колишніх прем'єр-міністрів і народних і депутатів Литви, і ми обговорювали на досить високому рівні план підтримки України. Тобто це так званий план Маршалла, який буде наданий Україні, і наші литовські колеги, вони дуже активно допомагають нам у просуванні цієї ідеї. І в Штатах він був сприйнятий, по-перше, дуже позитивно. Другий факт, який я хочу сказати, те, що оскільки Трамп, це є його офіційною політикою, об'явив про зменшення міжнародної допомоги фактично всім країнам, Україна залишилась на тому самому рівні підтримки, а можливо навіть і більшому, стосовно наших підтримки наших українських реформ, допомоги армії і макрофінансової допомоги. Наталі, давайте проаналізуємо факт. Фінансова підтримка не зменшилась, політична підтримка ми все ж таки отримуємо. Яку? Політичну? Ну як, окрім слів, яку? Ну от, наприклад, ми маємо на даний момент гарантованих 1 мільярд покриття. Гарантованих? Це є фінансові гарантії для інвесторів штатів, які інвестують в економіку України. Це вже є якби доконаний факт того, що штати надають таку підтримку. Зараз ведуться розмови про ще 2 мільярди. Тобто, в принципі, ми можемо говорити про фінансову підтримку, політичну підтримку. І що для нас було би дуже важливо, це, звичайно, офіційний візит і офіційна зустріч президента Порошенка і Дональда для Трампа. Я думаю, що українська дипломатія над цим працює, і цей візит повинен відбутися.